за наші. Український стяг знову майорить над Макарівкою на Донеччині. Про визволення цього населеного пункту напередодні повідомила 35-та окрема бригада морської піхоти. Звітують, що знищили частину ворожого особового складу, частину взяли в полон, ще частина окупантів втекла. Зараз у Макарівці тривають стабілізаційні заходи. Про деталі визвольної операції дивимось у матеріалі від українських морпіхів. Представники 137-го батальйону морської піхоти, 35-ї бригади морської піхоти звільнили село Макарівка Донецької області від російських загарбників. Але вони не полишають бажання забрати це село обратно. Вони працюють, як бачите, артою, мінометами, танками. Але ми будемо стояти, бо ми – морська піхота. Вірні завжди! Слава Україні! Героям слава! Не очікували від нас такої приті, коли ми на мастіфах, просто на мастіфах, вони відразу почали відступати, відразу по правому краю села почали просто відступати через поле. Поки ми займалися кожним будинком, тому що це треба зачистити кожний будинок, кожний підвал. Це із-за чого в них було кілька, мабуть, десятків хвилин, та вони змогли втекти. Але не всі. Група орків залишилась у нас в тилу. Після чого сьогодні спільно з 2-м батальйоном 35-ї бригади тил був зачищений, останні орки були вибиті з села. Часть з них є в полоні, це з їхніх слів, це шторм Z. Після цього вони почали просто руйнувати це село. Авіація, артилерія, також то сонцепек хотів працювати, але почали поряд з ним приходи, і він розвернувся та знявся з позиції. Збройні сили України визволили село Благодатне на кордоні Донецької і Запорізької областей. І знімальній групі проєкту «Ukrainian Witness» вдалося потрапити до населеного пункту першими. В Благодатному стоять українські військові, але на околицях ще де-інде є так звані російські штурмовики Z. 68-ма окрема єгерська бригада, яка спільно з сусідніми підрозділами Збройних сил України вибивала звідти загарбників, продовжує зачистку населеного пункту. Що відбувається в селі, який воно має вигляд після деокупації? Дивимось в ексклюзиві проєкту «Ukrainian Witness». Щойно звільнене село на Донеччині Благодатне. Доїхали ми цивільними автівками до Великої Новосілки. Далі ми вже пересіли на бронетранспортер «Макс-Про», тому що туди просто так не доїдеш. Дуже активно працює артилерія, як і наша, так і російська. І їхати навіть в саме село Благодатне дуже небезпечно. Наш водій навіть перехрестився, і від чого я ще більше зомлів. Звільнили, вони розвалили. У них така тактика постійно, на все звільнене, давай артилерію накривати. Зараз так само водій арта працює по всьому селі, міномети. Ну, зараз побачимо. Недавно
ще були російські позиції, як я вже казав, тут дуже багато залишили вони по собі БК, такі понамальовували Зетки, ОВ. Хлопці не показують. Залишали також тут свої позивні. Бабай. Я гранат. Костя. Чув'я, що ви зараз робите? Прочисуємо, шукаємо. Знаходимо зразу, скіда чіпляємо і туди. Або даємо координати. І що, їх потім арта накриває або вогами їх, так? Так, так, я тут. На ваше поле. Арта, міномети. Вже працювали по комусь? Звісно. Успішно? Так. Отут поворот направо. Ото хата так. Угу. Отут хата, ота крайня, виходить. І отут той сарайчик отут. А угу. О, сарай один, сарай два. Угу. І між отим хатою і тим сарайчиком. Отут він лежить. Не скучно. Так, їм там скучно, вони з нескучно виходять. Плюс їх ще розпали у сторожовому тут. Вони сюди. Ну. Всі побіжали, і я побіжав. Ходять і вони малими групами заходять. По 2-3 чоловічка. Але це ті злосні пі***і не хочуть здаватися. Ну, бля, русські не здаються. Нехай вмирають. Ну. Облгодати надзвик. 4 дні інтенсивних боїв, міських щільних боїв. Виявилось тут велике опування росіян, близько 150 чоловік. І взагалі склад зброї. Такої велетенської кількості зброї я ще не бачив. Практично 120 мін більше, ніж в нашій бригаді. Село практично наше, зачистка відбулась, вбито біля 50 росіян, десь біля 70 ранено. Поламали все. Все було людські квартири. Це особливо буде цікаво. Ну, це стіна, ще один приліт, і її вже не буде. Може буде лежати. А будки непоганий будиночок. Це наш останній кост стоїть. Да. Не той, що ви тепер поставили трьома людьми. Да. Шість чоловік, будь ласка, грузим. Все. Колаборанти-росіяни масово їдуть з півночі Криму, і про це повідомляє повстанський рух АТЕШ. Частина окупаційної адміністрації армянська виїхала вглиб Криму, а московити, які понаїхали, виїжджають із північних районів півострова до Росії. Також втечу помітно в Джанкої. За словами партизанів, окупанти стривожились рухом військ на півдні України і готуються до оборони. Шукають диверсантів. Зокрема, так звані правоохоронні органи загарбників посилюють контррозвідувальну діяльність на півострові. Значно часті більше вони стали перевіряти документи і машини. Снаряди зі збідненим ураном Україні можуть передати також Сполучені Штати Америки. Раніше про це рішення заявляла Велика Британія. Відповідне рішення планує схвалити адміністрація президента Джо Байдена. Повідомляє про це Wall Street Journal, посилаючись на американських чиновників. Йдеться там, що у США протягом тижня тривали внутрішні дебати про те, як оснастити танки «Абрамс». Вашингтон пообіцяв передати їх Києву, але до нашої держави вони приїдуть ближче до осені цього року. Такі боєприпаси високоефективні для ураження сучасних танків і броньованих машин. Завдяки високій густині збіднений уран використовують і в броні важкої техніки. Збіднений уран – це не ядерна зброя. Його використання не заборонене. Снаряди не вибухають, вони прошивають броню танка і спричиняють займання боєкомплекту і палива. Такі снаряди мають ціла низка країн, зокрема США, Велика Британія, Франція, Китай і Росія. Поставити Україні більшу кількість танків пообіцяв міністр оборони Німеччини Борис Пістой.